Минулої доби діагноз коронавірус підтвердився у 168 жителів Одеської області. Летальних випадків від ускладнень, викликаних вірусом, не зафіксовано. У той же час 995 пацієнтів одужали після хвороби. Проте Одеська область залишається одним із лідерів в антирейтингу по кількості хворих та займає 5-те місце. Крім того, за повідомленнями деяких телеграм-каналів, на Одещині виявили новий штам COVID-19 – індійський. Нова мутація може виявитися більш стійкою до вакцини, а також швидко вражати дітей та молодих людей. За інформацією тих же телеграм-каналів, новий штам вивчають у київській лабораторії. Зазначимо, що раніше в Україні не підтверджували жодного випадка зараження індійським вірусом. А ось головний санітарний лікар регіону Віталій Гончаров цю інформацію назвав фейком.